готові листівки з видами міст купує в надвірні кожен турист. Ось площа Шевченка кобзар височить, а поруч фонтан освіжає й дзюрчить. Ось ратушу шпилем небо проріже, годину, що треба, будь-кому підкаже. А парк у погожу днину манить, щоб тінню дерев усіх прихистить. Подальшу від центру та метушні. На сині озерця, мов очі ясні. Навколо тополі та верби ростуть, граційно по колу лебідки пливуть. То в кожнім куточку тихо й спокійно приїдьте туристи у нашу надвірну. Прилетіло в Україну і зразу в Київ, скажу я вам, не так там чудово, багато прикрас є навколо. Не будьте сліпими, відкрийте очі, є ще міста, наприклад, Надвірна, чудове містечко, тут замок, Хмівський, театр, площа, люди спокійні, я там живу, живе моя сім'я, раджу пошвидше відвідати місто, очі відкрити, здивуйтесь зразу, не тільки в Києві щастя живе, Надвірна не гірша за все. Я зробила цей плакат з місцями, які я найбільше люблю. Надвірнянський музей, там багато проходить цікавих акцій. Ратуша, мені дуже подобаються її дзвони. Також Пнівський замок, його, до речі, зараз він знаходиться на реконструкції. А також церква. Ці всі місця дуже красиві, я дуже люблю. Проводити в них багато часу. 1601 році була збудована ратуша. У 1914 році була пожежа, постраждав дах дуже сильно, і треба було перебудовувати заново ратушу. У селі Надвірній височіє костел Успення Пресвятої Богородиці. Це найстарша культова споруда у місті. Фантомас – пам'ятник сторіччя Надвірнянській нафті у місті Надвірна. Обличчя пам'ятного знака була реальна людина – Єфімов Леонтій Іванович. Народився 7 січня 1937 року, помер 26 травня 2008 року. Жив на Надвірні, був надзвичайно скромною людиною. Малинський скит. Ми зробили плакат про наш двір. Ми це захотіли, тому що наш двір є частинкою нашого міста. На ньому ми зобразили те, що найбільше там є. Чудодійне дерево, а це є листочок, на якому засвідчено, що цей двір заснували. Це монета, яка знайдена на дворі. А це багато фотографій із нашого двору. Ми зробили цей плакат про цей Надвірнянську ратушу. Тут показано, яка вона колись була, яка вона зараз. Вона сьогодні все краще, ніж колись. На цьому малюнку зображено пічний вогонь. На оцих малюнках зображено Пнівський замок, скарб і давній прапор. Я захотіла це написати, бо тому що він мені дуже сподобався. Тут розповідається про Пнівський замок, про цілу Надвірну і про Надвірну і її історію і про мою вулицю. Це тут показано всі башти Пнівського замку і план його. Це моя вулиця, це мій будинок, це була моя машина, а тут карта Надвірни і тут є багато-багато текстів. Це листівка Надвірне, в якій зображено 6 надвірнянських дуже цікавих місць. Той, хто хоча б раз відвідав Карпати, може вам точно про це розказати. Про місто Надвірну підніжжі Карпат, моє рідне місто, безцінний мій клад. В ньому родилась я і живу. У школу я третю в ньому ходжу. Тут друзі мої і моя рідня. Без усього цього я ніби не я. Надвірна!